вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15.45. Силовики спільно з Центральною виборчою комісією радилися сьогодні, як провести президентські вибори без зловживань, підкупів та провокацій. Порушників порядку в ході процесу голосування суворо каратимуть, а право на застосування сили в екстрених випадках має лише влада. Про зустріч очільників МВС, Генпрокуратури та Служби безпеки з очільницею Центру виборчкому в нашому першому сюжеті від Ольги Чайко. У ЦВК радяться, як втихомирити передвиборчі пристрасті. Самого ранку тут очільники ГПУ, СБУ та МВС із головою Центру виборчкому за зачиненими дверима. Для численної преси – короткий брифінг. Очільник ГПУ застерігає учасників перегонів від підкупу виборців. Якщо доведуть, що хтось брав, а хтось давав, покарають і тих, і інших. Також обіцяють по завершенню голосування ретельно перерахувати усі корінці від бюлетенів, аби не було віртуальних виборців, наприклад, із числа тих, хто живе чи працює за кордоном. Все дуже просто. Заборонено підкуп виборців, заборонено видача бюлетнів відсутнім громадянам. ГПУ та МВС обов'язково витребує списки виборців, відомості видачі бюлетнів, а також корінці. У МВС обіцяють стежити за чистотою кампанії і за порядком, і приборкувати агресивних. Нагадаю, спостерігачами на виборах зареєструвались національні дружини. Вони пов'язані із Нацкорпусом, що у суботу влаштував масові заворушення під адміністрацією президента у Черкасах. Більше того, дружинники погрожували застосовувати силу до порушників на виборах. У ЦВК визнають, скасувати реєстрацію дружинників не можуть, бо процедура не прописана. Тому звернулись за роз'ясненнями до МВС та СБУ. Національні дружини робили такі досить агресивні заяви. На це ЦВК вже відреагувала. Вона направила відповідну інформацію до органів, які мають повноваження перевірити, чи дійсно ці організації займаються такою діяльністю. Та очільник МВС запевняє, насилля не буде. За порядком слідкуватимуть понад 130 тисяч правоохоронців. Поліцейські заходитимуть до приміщення, щойно хтось поводитиметься агресивно. Ні одна чесна організація, ні національні дружини, ні національний корпус, ні інтернаціональні якісь інтернаціоналісти, ніхто не буде мати права силовим образом вмішуватися в збирательний процес. Ми провели профілактику цієї ситуації. І є у нас некоторе убеждення, що ніхто із тих, хто красиво заявляє, не пойде на прямий конфлікт з властю. У СБУ кажуть, роль кожного правоохоронця на виборах чітко розписана і не раз відпрацьована. Все має пройти добре. Кожне відомство має просто забезпечити реагування в межах, визначених законом повноважень. Сили і засоби наші готові. У СБУ визнають, тертя між трьома гілками існують, однак поки їх подолали і спільно працюватимуть далі, щоб вибори відбувалися без порушень. Ольга Чайко, Євген Зозуля, факти ICTV. Парламентарі сьогодні таки взялися за мовне питання. До другого читання закону надійшло понад 2000 правок. Їх усі без винятку будуть розглядати, обговорювати і голосувати. У більшості запевнили, обов'язково підтримують цей важливий документ. В Опоблоці знову виступили категорично проти. Мовляв, документ дискримінаційний і не європейський. Натомість спікер Андрій Парубій попросив не спекулювати на мовному питанні, а уважно читати законопроект. Адже щоб не було спекуляцій, депутати розглядають його за повною процедурою. Керівник комітету з питань культури і духовності Микола Княжицький вкотре спростував фейки про мовний закон. Він насамперед спрямований на захист української мови як державної і не передбачає будь-яких санкцій за використання у приватному спілкуванні будь-якої іншої. Не буде жодних мовних інспекторів чи кримінальної відповідальності. Людям не потрібно складати додаткові іспити, а от держслужбовці зобов'язані знати українську. І це відповідає європейській практиці. Після його прийняття повинен поставити крапку на всіх спекуляціях навколо існування так званого руського міра, одного народу, українського наречія руського язика. Прийняття цього закону нарешті покаже, що ми є сильною демократичною європейською країною. Полковника Сергія Кривоноса призначено новим заступником секретаря Ради національної безпеки та оборони. Указ про це сьогодні підписав президент Порошенко на зустрічі з ним. За словами очільника держави, РНБО має зміцнити довіру суспільства і міжнародних партнерів до оборонного комплексу. Зокрема, перед Сергієм Кривоносом стоїть завдання контролю за переозброєння Збройних сил, посилення взаємодії у рамках співпраці України з НАТО, а також інших напрямків розвитку оборонно-промислового комплексу. Досі Сергій Кривонос обіймав посаду першого заступника командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України, а також балотувався на посаду президента, але 6 березня зняв свою кандидатуру на користь Петра Порошенка.
Дуже важлива ваша характеристика – це є абсолютно нетерпімість до корупції. І це є моє президентське доручення – нульова толерантність до корупції, і щоб ми рішучими діями робили все можливе для того, щоб захистити армію. Завдяки підтримці вас, уряду і наших іноземних партнерів, я приложу максимум зусиль, щоб унеможливити прояви корупції, мародерства в армії і ті підлі щури, які намагаються або намагались розкрасти армію, розкрасти нашу державу, я впевнений, вони будуть покарані. Російська агентурна мережа спецслужб Росії «Сапфір» сфабрикувала в Україні 12 тисяч фейків. Її учасники розсилали провокативні листи українським військовим. Про викриття мережі розповіли в контррозвідці Служби безпеки. За завданням росіян група з 15 людей проводила антиукраїнські інформаційні кампанії. Її учасники також займалися збором і аналізом даних щодо вищого керівництва України і Збройних сил. Розвідка Росії ставила чіткі завдання щодо розсилки фейкових листів. За задумом, це мало погіршити моральний стан військових. Щоденно розсилалося понад 300 таких повідомлень. Група діяла через спеціально створені акаунти у соціальних мережах, ВКонтакті, Фейсбук і Mail.ru. Базувалися злочинці в Луганську. Ми зафіксували суттєве зростання активності цієї групи напередодні виборів президента України. Служби Російської Федерації намагалися підбурювати інших українських військових до можливих протестних силових акцій. Одним із основних завдань групи було розпалювання міжконфесійної ворожнечі. Доба на Сході минула без жертв, хоча окупанти не раз порушували режим тиші. Всі деталі з передової дізнаємося від Анастасії Феченко. Вона виходить з нами на прямий зв'язок. Я вітаю вас, Анастасія. Отже, які у вас останні зведення з фронту? Олено, добрий день. Двоє українських військових підірвалися на міні. Сталося це сьогодні в Попаснянському районі. Армійці їхали в авто, і стан одного з них розцінюється як тяжкий. Поширену у ЗМІ інформацію уже підтвердили у поліції. За минулу добу російські окупанти один раз відкривали вогонь у бік наших позицій. Сталося це біля Авдіївки. Прицільний обстріл тривав 20 хвилин. Жоден український захисник не постраждав. Сьогодні у штабі також зафіксували один обстріл. Противник застосовував зброю, заборонену мінськими домовленостями, із мінометів калібру 82 мм. Російські окупанти гатили по наших позиціях біля Павлополя. Ворог випустив 17 мін, втрат в об'єднаних сил немає. Українська розвідка повідомляє, командування Збройних сил Росії активізувало заходи з формування так званих батальйонів територіальної оборони. Насправді формують їх із армійських корпусів російських військ. Найманцям забороняють користуватися гаджетами. У особового складу російських окупаційних військ в терміновому порядку вилучають особисті засоби зв'язку, в тому числі пристрої, які дозволяють підключення та передачу інформації через мережу інтернет. В такий спосіб російське окупаційне командування намагається приховати масштаби участі кадрових російських військовослужбовців у збройній агресії проти України. Ми щойно повернулися з позицій на Донецькому напрямку. Там українські вояки, бійці Королівської бригади, розповіли нам, що активізувалися ворожі снайпери. Нині на цьому напрямку саме їхня робота становить найбільшу небезпеку. Українська розвідка повідомляє, заїхали снайпери з Росії. Кремль, як завжди, влаштовує практичні заняття випускникам військових вишів на території інших держав. Снайпери працюють добре і багато їх тут є. Вони тут устроїли собі таке сафарі. Виходить, що ми для них якби ціль, вони мисливець, і тут устроїли полювання. Однак і це ще не все. На позиціях бойовиків добре чути рух, особливо вночі. Наблюдаємо, що під'їжджають до заводів. Ну, вночі видно, як фари включені. Людей, боєприпаси. Не знаю, перемир'я. Побачимо, що вони попідвозили. Ну і наразі це вся інформація. Більше подробиць уже у моєму сюжеті о 18:45. Олено. Дякую вам. Це була Анастасія Феченко зі Сходу України. Після кількох гучних скандалів і претензій до якості броньованої техніки, «Укроборонпром» намагається відновити свою репутацію. Компанія презентувала оновлений БТР з новим міцним корпусом. Раніше їх виробляли на приватному підприємстві, і тепер за повний цикл виготовлення панциря для бронемашини беруться два харківські заводи – конструкторське бюро «Морозове» і завод імені Малишева. Факти побували на державному підприємстві і побачили, як випускають оновлений БТР. За словами конструкторів, бронемашина витримає навіть висококаліберну зброю. Дивіться ексклюзивний репортаж Тетяни Доцяк.
Це обкатка оновленого БТРа на полігоні. Кілька сотень кілометрів по бездоріжжю та випробування висококаліберною зброєю. Завершальний етап, після якого стане зрозуміло, чи запускати бронемашину з міцним панцером в серійне виробництво. 20-тонник вже давно стоїть на озброєнні української армії. Маневрений з німецьким двигуном, розганяється до 110 км за годину. Може вести вогонь з кулемета та гранатомета. Має протитанковий комплекс «Бар'єр» та автоматичну 30-мм гармату «Парус» з боєкомплектом на 350 снарядів. Це робить БТР бойовою машиною, що може вразити бронетехніку ворога на відстані до 5 км. Та головна задача БТР – доправити десант на поле бою неураженим. І у військових, і у волонтерів було чимало претензій до якості корпусу, той часто не витримував бій. Раніше його виготовляли на приватному підприємстві, пояснюють укроборонпромівці. Рік тому виробництво каркаса з нуля відтворили на двох харківських підприємствах – конструкторському бюро імені Морозова та заводі імені Малишева. Здесь не було нічого. Да, здесь була розвалена, була пустота, все, криша біжала, в общем-то, все. Естественно, було закуплено оборудование, согласно того наименования, которое как положено. То есть были написаны новые техпроцессы и... Ну, все-все, від початку до кінця. Всі деталі корпусу вирізають з ось таких сталевих листів. Двері, днище, дах, віконця – все разом збирають, немов конструктор. Та навіть найміцніша сталь може не витримати бій, кажуть на заводі. Питання у зварюванні, яке було слабким місцем української бронемашини. Ось ці зварювальні шви – слабке місце будь-якого бронетранспортера. Саме сюди намагається влучити снайпер, і саме ці місця найменш захищені від уламків фугасних мін. Тепер ці місця захищені, ось бачите ці плавки, а з іншого боку приварені ще й додаткові металеві листи. Протягом доби важливо відправити корпус до спеціальної печі з температурою 250 градусів. Якщо цього не зробити, каркас потріскається. На заводі кажуть, раніше такого не робили. Корпуси мають внутрішнє навантаження, і це може призвести до того, що в ході бойових дій і додаткових навантажень, динамічних навантажень, можуть з'являтися тріщини. Це втрата його основних бойових властивостей, тобто показника захищеності. Оновлений БТР пройшов випробування й великокаліберною зброєю. Прострелити машину не вдалося, кажуть на заводі. Корпус пройшов, понятно, як і любое нове ізделие, іспитання стрільбою по цьому корпусу. Із оружия калібром 7,62 мм і зенітного пулемета 12,7. Іспитання пройшли успішно, ну, чим, собственно, і ми обязані вот этому изделию, которое здесь находится в сборке. Бронемашина з оновленим корпусом вже запущена в серійне виробництво. В цьому році два харківських заводи відправлять на фронт 10 оновлених БТРів. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, «Факти ICTV». Дві жертви із десяток потерпілих. Такі трагічні наслідки урагану, що вирував напередодні майже по всій країні. Найбільші шквали зафіксовано в західних, центральних та південних областях. Тут ліквідовують наслідки. В 15 регіонах знеструмлені майже 540 сіл і міст. Буревій пошкодив дахи понад 300 будівель, повалив понад 150 дерев. У Києві через негоду вчора травмувалися 4 людей. На Вінниччині ввечері шифер впав на старшу жінку, вона в лікарні. Вночі стихія накоїла шкоди на Дніпропетровщині. Тут десятки пошкоджених машин, розірвані електролінії та затори на дорогах. У місті Апостолове вітер зніс тисячу квадратних метрів даху магазину, а на Прикарпатті у селі Вовчинець обвалилася стіна будинку. Тепер мешканці бояться, що будівля повністю впаде. Підступний березень, потішивши нас несподіваним теплом, знову його забирає. Штормовий вітер змінили нічні морози, температура суттєво знизилась. У найближчі дні в Україні буде холодно, вночі доходитиме навіть до мінус 6, в день 4-9 тепла. Вітер помірний, на заході в день поривчастий, та там переважатиме суха і навіть сонячна погода. У Києві завтра теж ясно, але прохолодно. Температура вночі мінус 2-4, в день плюс 5-7. Наприкінці тижня в столиці потепліє до 12-18 градусів вище нуля, проте з 20 березня знову температура повітря знизиться. Норовливий березень ніколи не був послідовним. Знову горіло сміття на Львівщині. Десятки рятувальників гасять полум'я поблизу Новояворівська. Там 3 дні горіли відходи на полігоні, і лише сьогодні вогонь локалізували. Майже гектар території вкрив густий дим. Це п'ята частина усієї сміттярки. Причини займання рятувальники поки не озвучують. Комунальники і мер Новояворівська впевнені – це справа рук паліїв сухої трави.
Новояворівський полігон майже не видно в густому диму. Вогонь вже загасили, адже рятувальники тут третю добу. Мотлох тліє і може спалахнути будь-якої миті. Пожежу локалізували, але вона не ліквідована. Складна, враховуючи це, що це сміттєзвалище раз, є віддаленість до джерел водопостачання. Рукавні лінії прокладені на відстань 1700 метрів. Ну і плюс, самі бачите, погодні умови ніяк не сприяють. Найближче джерело води через поле та дорогу. Рятувальникам довелося з'єднати десятки метрів рукавів, аби з озера перекачувати воду у резервуари, а звідти гасити вогонь. 2 роки тому сміття на Новояворівському полігоні вже горіло. Втім, пожежа не була такою масштабною. Пожежа на момент прибуття набула значних розмірів і становила близько 8 тисяч квадратних метрів. До гасіння пожежі залучено 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки та понад 60 чоловік особового складу. Починали гасити великий вогонь комунальники, які доглядали за сміттєзвалищем. Вони в суботу намагалися збити вогонь палицями. Пожежники приїхали лише в неділю вранці, адже гасили сухостій. Довкола полігона залишки згорілої трави. Саме це і могло стати причиною пожежі. Однієї іскри на полі було достатньо, щоб сильний вітер переніс вогонь на сміттєзвалище. Висота сміття на полігоні всього 3 метри. Його раз на рік пересипають піском, пояснюють комунальники. Однак навіть якщо цю пожежу загасять, небезпека горіння до літа лише зростатиме. Пересипаємо сміттєзвалище, перешаровуємо, доглядаємо ми завжди за ним. Дуже був сильний поривчастий вітер і привів до такої біди. Убезпечити полігон, відгородивши його від поля та лісу, місто не може. Проект будівництва сучасного полігона вже декілька місяців чекає на експертну оцінку. Коли будуть вестися будівельні роботи, то там мусить бути передбачено ті речі, які, щоб не допустити, наприклад, навіть якась полоса, щоб не можна було допустити вогонь, щоб підходив ближче. Ну, але це треба виконувати ті роботи. Їх не можна виконувати, поки немає експертизи. Сміттєзвалище щомісяця збільшується, адже сюди звозять неподріб з усього району та ще й зі Львова. Тож кожна іскра може перетворити сміттєві гори на нові грибовичі. Діана Буткевич, Юрій Миковецький, факти ICTV. Міжнародне життя. Одразу кілька країн зупинили польоти Боїнгів 737 МАКС після авіакатастрофи в Ефіопії. Це Австралія, Сінгапур, Мексика, Китай та Індонезія. Українські авіакомпанії планували закупити Боїнги такої моделі, однак тепер чекають на результати розслідування. Бортові самописці на місці трагедії уже знайшли, та поки не зрозуміла причина авіакатастрофи. Боїнг 737 розбився практично одразу після злету з ефіопської столиці Адіс-Абеби. Загинули 157 людей. Подібна катастрофа сталася восени в Індонезії. Тоді причиною назвали проблеми з автоматикою, через яку пілоти не змогли адекватно керувати літаком. Тож авіакомпанії вимагають, щоб авіаконцерн ретельно все перевірив і встановив нове програмне забезпечення. У Венесуелі почалися серйозні перебої з водопостачанням. Катастрофічно не вистачає продуктів харчування та ліків. Причина – масштабне знеструмлення, яке триває вже 5 днів. Місцеві блокують автомагістралі з вимогою відновити хоча б водопостачання. Жителі Каракаса уже намагаються набирати воду з місцевої річки, куди потрапляють всі стічні води столиці. Через відсутність електрики у Венесуелі різко скоротився видобуток нафти. Деякі свердловини взагалі закриті, без світла 23 з 25 штатів країни, зокрема і столиця Каракас. Парламент Венесуели оголосив надзвичайний стан на місяць. Не працюють державні установи і навчальні заклади. Коли постачання електрики відновлять, поки невідомо. Тим часом режим президента Ніколаса Мадуро стверджує причини блекаута – американські хакерські атаки. Уся ця ситуація просто жахлива. Скільки ще так буде продовжуватися? Уряд не хоче навіть визнати, що це їх провина. Нам нічого не пояснюють. Просто страшно уявити, до чого призведе цей хаос. Зливи спричинили масштабні повені у бразильському місті Сан-Паулу. Загинули вже 11 людей. За добу випала така кількість опадів, майже як в середньому за березень. Затопило завод з виробництва автобусів «Мерседес». Паралізований рух громадського транспорту, адже в самому центрі міста затоплені дороги. Рятувальники на вертольотах рятували людей, які не могли самостійно вибратися із затоплених районів. На околицях міста стали суви ґрунту. Завалився будинок, внаслідок чого загинула ціла родина. Синоптики прогнозують, дощі триватимуть ще кілька днів.
Знаменитий американський винахідник та засновник приватного космічного підприємства SpaceX Ілон Маск підтвердив визначальну роль українських інженерів в успіхах радянського ракетобудування, якими тепер так пишається Кремль. Історія почалася із захопленого твіту винахідника про російське ракетобудування. Маск написав, що у Росії чудова ракетна інженерія і найкращі двигуни з тих, які зараз використовуються. У коментарях до його посту дописувачі зауважили, що більшість російської інженерії народжена в Радянському Союзі, її творці – українські фахівці та науковці. А Російська Федерація за 28 років не має жодних космічних проривів і досі користується старою радянською спадщиною. Так Україна відіграла головну роль, погодився Ілон Маск у відповідь. 6 мільярдів кубів економії. За останні 4 роки Україна суттєво скоротила споживання газу. Торік бюджетні установи, теплокомуненерго і населення сплатили не на чверть менше палива, аніж 2014-го, звітують в уряді. Заощадили насамперед завдяки енергоефективним заходам і розвитку альтернативної енергетики. За 4 роки програмою «Теплі кредити» скористалися 525 тисяч родин, які інвестували в заходи з енергоефективності майже 7 мільярдів гривень. До того ж, минулий рік став рекордним для ОСББ. Понад 1500 об'єднань отримали майже 470 мільйонів гривень теплих кредитів. Як зауважив прем'єр Гройсман на форумі «Від енергоефективності до енергонезалежності», власне, дієве використання енергоресурсів і є спільним завданням усіх рівнів влади. Енергонезалежність надзвичайно важлива, оскільки енергетика завжди використовувалася нашими недругами, а сьогодні ворогами, як вид гібридної зброї, яку постійно застосовували проти України. Окрім енергоефективності, Україні слід інвестувати в аграрне машинобудування. Нині українським чорноземом часто курсують іноземні сівалки, комбайни чи трактори. Розвиток такого виробництва дасть нові робочі місця, поверне силу віру і прискорить розвиток агротехнологій. Ситуація, на щастя, поступово змінюється. І, як з'ясували факти, зараз в Україні працюють 200 підприємств з виробництва сільськогосподарської техніки. Оксана Михайлова вирушила у спеціальне відрядження, і ось її репортаж. Житниця Європи без власної техніки – такий стереотип навис над Україною. Але поступово ситуація змінюється. І над цим працюють 200 машинобудівних підприємств. Одне з них у Кропивницькому. На цьому заводі виробляють ґрунтообробну та посівну техніку. Всього до 5 тисяч машин на рік продають на експорт і на внутрішній ринок. Кажуть, конкуренція шалена, адже мусять виготовляти техніку не гіршу від західної. Сівалки, культиватори, борони – усього до 40 різних машин. Увесь метал український. За кордон не лише кріплення. То, що стосується металу, труби, листи – це все однозначно українського виробництва. А стоїть тільки підшипники, то болти, гайки. Багато деталей виготовляють на американських станках. Працюють із роботизованою технікою, щоб мати якісний товар. Як-от борони, що вдвічі економлять час і пальне. Або, наприклад, ось ця сівалка. Вона настільки потужна, що втискує будь-яке зерно, навіть у неораний ґрунт. Нам предварительно не потрібно пахати. Можна мінімально пройти дисковою бороною, перемолоти якісь пожнівні остатки. І за счет того, що давлення секції доволі таки мощне на почву, вона може в стані посіяти. А на цьому підприємстві в Богуславі виготовляють машини для захисту та підживлення рослин. Зараз вони лідери з випуску оприскувачів в Україні. Виробництво теж з нуля. 3 роки тому, коли держава дозволила не сплачувати податок на прибуток, а інвестувати в підприємство, сюди закупили швейцарське і американське обладнання. А цьому роботу, якого прозвали Антошка, за іменем наладчика, немає і півроку. Зібрали його з різних закордонних елементів. І тепер він зварює деталі до вітчизняних оприскувачів. На сьогоднішній день це одне з самих сучасних обладнань. Надзвичайно точну якість, силу при зварюванні, яку не може дати людина. Тут виробляють понад 1000 машин за рік. Оці всі оприскувачі вже за кілька місяців розберуть. Бо хоч термін експлуатації 7 років, є тут такі, що працюють усі 12. Технічне оснащення. А зараз на складі ми можемо побачити ці машини, і наші покупці скажуть про її відповідну якість. Маємо також продаж і в Європейському вже Союзі. Техніка цих і ще понад 140 підприємств включена до спеціальної програми, що дозволяє брати фермерам українські машини. А потім чверть вартості їм повертає держава. Дрібним фермерам компенсують аж 40%. За рік програмою скористалися понад 7 тисяч аграріїв.
Це до 5 мільярдів було закуплено техніки по компенсації. Ну, це доволі солідна сума. Ця гривня, яка пішла умовно в сільське господарство, вона дала розвиток іншим галузям. Є в програмі виробники важкої техніки тракторів та комбайнів, однак ця галузь у нас розвивається надто повільно. В уряді пояснюють, готову західну техніку, нову чи вживану, завозять без мита. Тоді як деталі, потрібні для збору тих же комбайнів, українці купують з високим митом. Тому така техніка доволі дорога, та й за якістю вона поступається західній. І поки конкурувати з провідними світовими виробниками ми не можемо. Оксана Михайлова, Артур Турович та Георгій Жиліч. Факти ICTV. Ревізія через завищені платіжки. В Україні почали перевіряти операторів газорозподільчих мереж через сумнівні нарахування за газ. За словами голови Національної комісії енергетики і комунальних послуг Оксани Кривенко, планові і позапланові перевірки майже одночасно почалися на 8 облгазах. Триватиме ревізія до середини квітня. Результати оприлюднять та проаналізують. Нагадаю, з осені минулого року облгази почали донараховувати споживачам додаткові кубометри палива, посилаючись на приведення об'ємів газу до стандартних умов, залежно від температури на дворі. Хоча в уряді та НКРЕ подібну практику назвали незаконною, пригрозивши навіть санкціями. Вони жартовано називають свою справу нанобізнесом. Далі історія двох кримських переселенок. В Алушті вони були науковими співробітницями природного заповідника, а нині взялися смажити чебуреки для жителів Каховки. Сюди переїхали після анексії. Своєю нинішньою справою задоволені, натхненні, щодня готують по 400 пиріжків і чебуреків. Ну і все це пробувала Олена Горячева. Вони досліджували дерева і комах у заповіднику, а нині готують кримсько-татарські страви. Ірина Мамроцька і Олена Бурзієва – переселенки з Алушти і добре знаються на смачних чебуреках і янтиках. З говядиною, бринзою і зеленью – один із таких топових варіантів, які дуже люблять. Після окупації Криму українські патріотки намагалися продовжити наукову роботу. Але кримський природний заповідник занепав, а моральний тиск став нестерпним. 2016-го жінки переїхали до Каховки. Заробляти на оренду житла і утримання дітей вирішили фастфудом. Я завжди любила, наприклад, тісто. Я бажала готувати. И еще мне нравится, что надо все время быть занятым, надо все время что-то делать, каждый день. Енергійним і щирим жінкам пощастило на добрих людей. Волонтери записали їх на тренінги для переселенців. За американські гранти вони придбали обладнання для пекарні. Вони достатньо дорогі, професіональні. От ми отримали по гранту. І в них ми випікаємо пиріжки. У кожної свій мікробізнес. Ірина готує пиріжки чебуреки, а Олена їх продає. Кримські страви каховцям до смаку. З самого відкриття ми дуже любимо їх. І найголовніше – свіжість. Вони робляться на очах, ми їх бачимо. Жінки посміхаються. Вони вийшли із комфорту наукової роботи. Наразі більше фізичної праці. Щодня готують по 400 здобних пиріжків і чебуреків. З'явилася відповідальність за 3 помічників, але побільшало свободи. Пожалуй, я нічого не поміняла б. Тобто я ставила собі цей ларьочок і продовжала б тут питатися в Каховці щось. Где-то как-то сделать. Ірина планує продавати ще й заморожені напівфабрикати, а Олена вже знайшла приміщення для кав'ярні. Але не виключено, що жінки ще використають свої професійні навички і відновлять Каховський дендропарк. Місто вже стало для них рідним. Олена Горячева, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах о 18:45. До цього часу я з вами і прощаюся. До зустрічі.